Доброго дня, шановні орхідеєчки. Сьогодні ми зібралися по такому дуже гарному поводу. Цьогоріч свій ювілей святкує Євген Дудар. Ви всі, мабуть, його пам'ятаєте. Це дуже гарний такий сатирик. От, і сьогодні я трішечки розповім про нього. Отже, знаменитий український сатирик Євген Дудар нещодавно переступив поріг свого 90-ліття. Євген Дудар – воїн в українській літературі. Його зброя – гумор і сатира. А сміх – то ціла стратегія. Євгену Михайловичу самим Богом даровано талант сміхотворця. І не простого, українського. А вже сам письменник всеньке життя кладе цей талант на алтар боротьби за Україну, український інтерес, українську душу на українській землі. Народився він в 1933 році в селі Озірна Зборівського району на Тернопільщині. Вдача аж ніяк не нордична. Гостра та метка на язик, весела, стійка. Із дитинства Євген Михайлович зачитувався творами Остапа Вишні, Степана Руданського. Ось як він згадував свій перший виступ на сцені. Перший раз вийшов на сцену у 7 років. Тоді розказував вірш про нову конституцію. Там наприкінці такі слова. Більшовецька тверде слово, хто не робить, той не їсть. Коли вчив цього вірша, батько постійно повторював, хто не робить, той їсть. Коли вийшов на сцену, мене заклинило. 3 рази пробував закінчити вірш, але ніяк не міг пригадати. Ну як же ж правильно? Так як в книжці написано, чи як батько сказав. Махнув рукою, плюнув бік і пішов зі сцени. От тоді і реготу, каже, було. Зразу після школи вирішив вступати до Київського театрального інституту. До столиці поїхали разом з 3 товаришами. Домовилися, якщо один не поступає, то всі відмовляємось. Перед своїм останнім екзаменом дізнався, що товариші іспит провалили. Наївся Морозова, щоб голос поганий був, і не міг співати. На екзамені читав вірш Рильського «Вогонь, залізо і свинець». Там є такий рядок. О, по-належному ми зустрічаємо орди гостей, некликаних у краї наших ралець. Ми вержимо вогонь, залізо і свинець, на лапи їх брудні, воскаженілі морди. Коли читав цей шматок, показував рукою на комісію. Вони мене відразу вигнали, а потім сказали. І чого ти показував на комісію? Якби це не так було, то вже був би і студентом, поділився своїми згадками пан Євген. Але я був щасливий, що успішно провалив іспит. У 1956-1957 роках працював за клубом у рідному селі. Найщасливішим у житті вважає день, коли у підпіллі УПА прийняв присягу 14-річним. 1962 року закінчив факультет журналістики Львівського університету. Працював редактором університетського видавництва. Згодом переїхав до Києва і влаштувався на роботу до редакції журналу «Перець». Перша збірка гумористичних творів Євгена Дударя «Прошу слово» побачила світ 1967 року у Львові. Усього їх вийшло друком більше 30, серед них «Коза на прокат», «Сенс гіпнозу», «Профілактика совісті», «Плацдарм», «Українці мої українці», «Заслужений діяч мистецтв України». В 1933-му йому присудили от такий от гарний титул. 1990 року нагороджений золотою медаллю Тараса Шевченка Спілки визволення України, Австралія, за боротьбу проти тоталітарних режимів. Член правління НСПУ, кавалер ордена Ярослава Мудрого. Твори перекладено дуже багатьма мовами світу. Євген Дудар також і професійний артист-виконавець власних творів. У творчому доробку понад 10 тисяч публічних виступів, радіо і телезустрічей. Лауреат багатьох літературних премій. Імені Остапа Вишні, імені Микити Годованця, імені Пилипа Орлика, імені Петра Сагайдачного, імені Кошелівця. Євген Михайлович був двічі одружений. Має 2 доньок – Ларису і Оксану. Дідусь 3 онуків – Ярослава, Валентини і Руслани. Ну і одна із онучок – Валентина зробила Євгена Дударя ще й прадідом, народивши 2 Євген Дудар твердо переконаний, що кращого краю, ніж Україна, немає на світі. А бував він і в Арабських Еміратах, і в Болгарії, і в Канаді, і в Австралії.
Своє звернення до нації, українці, мої українці, Євген Дудар написав ще в 90-ті роки. Актуальне воно зараз. Наразі ми з вами переглянемо саме оце цей уривочок звернення «Українці, мої українці». Українці, мої українці, Боже, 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 які ми людолюби, які ми демократи, які ми гуманісти, це який інший народ зміг би, тікаючи з палаючої тюрми, винести на своїй покатованій спині тих, хто його в цю тюрму заганяв, тих, хто його в цій тюрмі неволив, тих, хто його в цій тюрмі катував. Лише ми, українці, здатні на таку суперфілантропію. І ми не лише винесли, ми занесли всіх цих шубравців до своєї хати, пустили їх в найкращі світлиці, відвели їм найкращі місця, годуємо, поїмо, розважаємо, глаголимо з ними лише на обще понятному, бо в голові одна клепка, не дай Боже, не так поймуть. І в головах наших демократичних лише одна думка, і в серцях наших гуманних лише один трепет, хоча б не образити. Ну, плюне нам по-хамське у вічі, обітремося, чий же ж не вдарив? Ну, вліпить з нічев'я по шиї, почухаємося, чий же ж не вбив? Ну, придушать одного-двох у куточку, поспівчуваємо, чий же ж не всіх? Та не будемо ж ми їх, як вони нас, по тюрмах саджати, розстрілювати. Не дикуни ми, щоб з око за око, зуба за зуба. В європейській країні живемо. Християнську мудрість сповідуємо, коли хтось у тебе каменем, ти в нього хлібом. І уступаємося помаленьку зі своєї Господи у сіни, щоб в своїх світлицях чужинецьким шубравцям не заважати, своєю мовою їх не дратувати. Сидимо в сінях, тішимося, що на свободі, що маємо власну хату, що жили в цій нашій хаті наші славні предки, а ми їх достойні нащадки. І тримаємо на поготові відра з водою, бо в наших світлицях чужинецькі шубравці і з вогнем граються. На всі заставки репетують, що з нами їм наша хата не подобається, що ми бандити, і нас треба під суд, що ми в вічному якомусь боргу перед ними. Та будь-який інший народ вказав би цій шушвалі на двері і виставив би далеко-далеко. Але ми не такі, ми гуманісти, ми демократи, ми філантропи, ми якщо треба, то ми і сіни їм уступимо. Переберемося у сарайчик чи під повітку, усе ж таки під рідним небом, на рідному подвір'ї, бо ми гуманісти, ми демократи, ми філантропи. Боже, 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 я вдячний тобі, Господи, що ти сотворив мене християнином. Але інколи мені так хочеться стати мусульманином. Ні-ні, не для того, щоб око за око чи зуба за зуба, а для того, щоб гідно і достойно дати по зубах будь-якому хамові, що в моїй хаті своїм хамством і наглістю витоптує мою душу. Дійсно, він хоч і гуморист, і памфлетист, але це дуже серйозно, правильно. І дійсно, написано в 90-х роках, можна отак от зараз і до нашої ситуації теперішньої. Але я хочу ще вам сказати ось таке, що в архівах нашої Мелронівської студії зберігається концерт, де він був конферансьє, як мені сказали. І там він дійсно свої гумористичні такі памфлети. Дорогі друзі, доброго здоров'я, з наступаючим святом вас. А чого ви сидите такі сумні? Боже, ви всі в кожухах, я зрозумів. А бачите, нам тепло. Я хочу від імені всього колективу Берегині і від себе особисто привітати вас
з наступаючим святом, святом весни, святом радості. Хоч на вулиці ще трішки морозу, але в серцях наших, в душах наших вже прокидається тепло. А воно, мабуть, ніколи не вмирало, бо наш український народ такий, що в душі, в серці в нього завжди тепло до іншої людини. Дай Боже щастя, здоров'я всім жінкам, а при них і чоловікам. Дай Боже світлої долі усім нам, і діточкам нашим, і внукам нашим. Дай Боже щастя і радості, і достатку нашій Україні. Я хочу вибачитися, що ми трішки в дорозі затрималися, але це не вина наша. Ви знаєте, воно ніби так асфальт рівний, але дорога трішки слизька. А ми думаємо, що краще приїхати до вас на 5 хвилин пізніше і всі цілими і нормальними, ніж ото потім ви мусили ще витрачатися на те, що комусь ногу ремонтувати, комусь руку. Правда? Зараз, я думаю, я не буду вам десь веселити. Чи можу в чимось розвеселити вас? Розвеселити. Спочатку. Давайте, я вам вже спочатку. Ви знаєте, зараз мене отак дуже часто питають, от чому ти не одружуєшся? Ну, ви дивуєтеся, що я ще, ні, я вже не одружений. Знаєте, дуже багато порадників. Дуже багато, знаєте, одні кажуть, бери молоду, другі кажуть, бери старшу. Я так у гумореску написав «Туманність Андромеди». Я не одружений вже давно, хіба не видно? Вже й дитина каже, тату, ти б одружився, на тебе дивитися страшно. А я кажу, страшно дивитися, хто за мене піде. Це я так. На кожен товар є свій покупець. Була і в мене, приходила десь 2 тижні, каже, я художниця, працюю переважно над релігійними сюжетами, зараз пишу картину «Бій ангелів з чортами». Ангелів вже намалювала? Треба прототипа чорта. Думав, зірвуся, наговорюю чортів, але задав прислів'я, де сказано, якщо мужчина трішки кращий за чорта, значить він вже красавець. А раз подібний, значить нормальний мужчина. Пішов у клуб «Кому за 30». Взяла мене танцювати якась за 50. Каже, я б тебе ще відходила. Її послав у бар, поморозило. Сам втік додому. Привели до мене колишню балерину. Молодість свою розтанцювала у роздріб, тепер намагається збути себе оптом. Захопленим поглядом оглянула моє помешкання. Закоханим поглядом глянула мені перелякані очі. Каже, тобі потрібна жінка з високим інтелектом, щоб тебе надихала. Я кажу, мені потрібна жінка, щоб я просто міг дихати. Почав вивчати газетні оголошення, от де сказано, хто кого шукає, хто чого чекає. Прийшов до висновку, що всі жінки хочуть одного. Аби тільки не пив, і аби був людиною. Поїхав за однією адресою. Кажу, добрий день, я людина. Кажу, правда, з вигляду трошки такий пом'ятий. І здоров'я, кажу, поскрипує, тому і не п'ю, кажу. І грошей, кажу, чортма. І квартири прийшов, нема. Але я людина. Дивилася на мене, дивилася, каже, ви знаєте, корова тоді корова, коли вона доїться. Порадники у мене з'явилися, каже, так, бери молоду. От, каже, стара жінка, як машина запрограмована на одну перфокарту, і її не зміниш, і сам, каже, не пристосуєшся. Інші кажуть, бери старшу, розумнішу, молода жінка, то не вистоє не вино, потім буде догравати. Та й слухай, що кажуть розумні люди. Молода жінка, яка належить старому чоловікові, подібна на човен, прив'язаний до корабля.
що не відчуває під собою якора і часто ночами, обірвавши вірьовки, знаходить чужу пристань. Запрограмованої машини не хочеться, невистояного вина боюся, хочу, думаю, аналізую, бери старшу, розумнішу. Літа розуму не дають, розум дає мати, а літа дають досвід, розумному розумний, а дурному дурний. Якщо в 17 років в голові вітер, то в 27 буде буря, в 37 ураган, а в 47 цунамі. Залізобетон не витримає, он моя сусідка цілим мікрорайоном трусить. А сусід одружився на старший, розумніший, так вона всіх дітей, всіх внуків до нього припхала, а його випхала на горище між котів. Каже, мій льолік дуже любить у світі тварин. Кажуть, молода жінка, яка належить старому чоловіку, подібна на човен, прив'язаний до корабля. А що з того, що вона прив'язана до молодого? Ну, до катера. Йому 25 років, а він як дирижабль, бутончик, ще не розквітнув, а вже перезрів. Або он той 27 років, а вигляд має кавказського довгожителя, не чоловіка, а гофрований шланг. Весь сімейний бюджет через себе пересмоктав. І вже вірьовки, якими вона до нього прив'язана, поперегнивали. І вже вона шукає затишку у моїй пристані. І вже виходить, що не я корабель, а він корабель. Усе це я вам скажу, вилами по воді писано. Усе це як туманність Андромеди. Отак все видно, а нічого не розбереш. Дякую. А я вам дуже всім вдячна за те, що ви мене вислухали. Сподіваюся, що ви прийдете ще раз до нас. А ми будемо старатися щось таке нове, щось таке гарне для вас проводити.